вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Через зволікання комунальників оселі харків'ян залило дощем. У Харківській області падає промислове виробництво. Чимало багатоповерхівок у Харкові потребують ремонту. Проте іноді, коли комунальники беруться його зробити, проблем лише додається. Так сталося в одному з будинків на вулиці Леся Сердюка. Працівники комунального підприємства Харківської міськради розпочали ремонтувати дах ще місяць тому. І залишили мешканців будинку беззахисними перед негодою. Наслідки бачили наші кореспонденти. А так не видно. Все желтое, голубиные, помытые, как Перша масштабна злива у Харкові і вже протікає дах. Мешканці останнього поверху будинку по вулиці Лесі Сердюка, 44, власними силами знешкоджують наслідки нагоди. Дождик пішов, льється. Робота діється вже десь місяць по ремонту кровлі, а результат налицо. Тече з натяжної стелі, її треба знімати, а також переклеювати шпалери. Я просто встать від ремонту, тому тут, смотрите, тут вода до сих пор льється, зайдіть сюди. Дах ремонтується вже місяць. Работает, ну, максимум два чоловіка, взагалі один. Мастер говорить, що цього достатньо. Зараз я залазив на кришу, криша повністю вирублена стяжка, большой участок, почти на три квартири, тому що у сусідів тече. За словами постраждалих, комунальники для ремонту даху винайняли співробітників Харківського ремонтно-будівельного підприємства. Спілкуватись та відкрити дах для зйомок вони не захотіли. На думку господаря квартири, який сам є фахівцем, інженером, будівельником, підрядники дещо порушують хід робіт. Неправильна постановка производственного процесу, скорее всего. И количество людей, я понимаю, там подъем материала на 16 этаж. Он говорит, вот человек один подымал. Ну, надо же, можно бригаду поднять, пусть там работает два специалиста, три, или я не знаю, сколько этих кровельщиков. Но разрубить крышу и бросить ее, зная, что по прогнозам должны быть дожди, ну, как бы... Не совсем правильно. Если поставить бригаду хотя бы человек 4-5, сделать правильную работу, распланировать там по участкам, там по этапам, по захваткам, ну, я думаю, что ну, сколько тут площадь, если квартиры, ну, пусть по 80 квадратов, это на эту часть дома, потому что их там три, как бы у нас на три части, 200 квадратов, ну, я думаю, что за месяц можно было бы сделать. Про ремонт даху неодноразово писали листи та звертались до міської ради. Втім, тимчасово виконуючи обов'язки мера Харкова Ігор Терехов та інші посадові особи міськради підійшли до вирішення проблем харків'ян формально. Писалась колективна заявка в адміністрацію. Адміністрація виділила, у них там є субподрядчики по роботі. От, от ця організація приступила к роботі. Ну, а результат такий. Співробітники ЖЕКу лише виправдовуються, мовляв, не ті погодні умови. На жаль, зараз за погодних умов немає можливості продовжити роботи. Ну так, совпало. Ну, а тільки погода налагодиться, буде продовження роботи. А в них йде капітальний ремонт покрівлі і буде завершена робота найближчим часом. А господарі квартири тим часом власними силами прибирають наслідки негоди та вимушені спостерігати, як з їх стель л'ється вода та псується ремонт. Поки не знаю, чим воно закінчиться, я поки не знаю ітог всього, що зараз потече, ще скільки буде течь, там, не знаю. Ну, я хочу позвати спеціалістів, які там по ремонту, щоб мені прикинули, що це робити. Мені треба, во-первых, от цього помета як-то збавитися. От фильтра, если будет там вонь, не будет, и что туда натекло, и продезинфицировать вот это потолки все, ну и восстанавливать надо потолки. Оксана Кириченко, Дмитро Шаталов, вечірні новини.
У Харківській області продовжує падати промислове виробництво. За 7 місяців поточного року обсяги впали на 7%. І це тільки середній показник, оскільки є напрямки, де виробництво скоротилося ще більше. Добувна промисловість і розроблення кар'єрів за вказаний період скоротилося більш ніж на 9%. Постачання електроенергії та газу – на 22%. Про причини і наслідки невтішної тенденції говоримо із політичним експертом Ігорем Поліщуком. Вітаю! Пане Ігоре, в чому причина скорочення промислового виробництва на Харківщині? Я думаю, що Харківщина не є виключенням з усієї України. Тобто не дуже гарна ситуація, а будемо казати, сумна ситуація в економіці, спостерігається не тільки на Харківщині, а загалом по Україні. І тут Харківщина складає з себе окремий просто випадок в цій загальній картині. Я думаю, що, звичайно, головна причина – це малоефективна діяльність органів державної влади. Тому що, як не крути, але обласна державна адміністрація, вона, ну, має можливість істотно впливати на економічні, соціальні, інші процеси в нашій області, і якщо ми спостерігаємо таке карколомне падіння, то, звичайно, мені здається, головна мета, ну не головна, але багато складових забезпечує малоефективна діяльність обласної влади, обласної державної адміністрації. Тому що в неї є достатньо повноважень, достатньо механізмів, можливостей для того, щоб впливати на цей процес і забезпечувати протилежні тенденції. Ну, от давайте пригадаємо період очолювання області Юлією Світличною, яка сьогодні є народною депутаткою України. Вдавалося ж забезпечувати не падіння, а зростання виробництва, причому істотне зростання. Харківщина посідала чільні місця, там, поступаючись тільки Києву, можливо, за темпами зростання економіки, з темпами зростання промислового виробництва і таке інше. І якщо сьогодні ми маємо протилежну ситуацію, значить треба питати з тих очільників області, які ми сьогодні, ну, які діють сьогодні. Значить, вони не доопрацьовують, вони не забезпечують, вони самоусуваються багато в чому від відповідальності, від своєї діяльності, від своїх обов'язків. І таким чином ми от спостерігаємо таку сумну картину. Стосовно наслідків, давайте поговоримо. Якими можуть бути наслідки від цього падіння? Ну, наслідки, бачите, за цими такими сухими цифрами криються доволі негативні, іноді і трагічні наслідки для багатьох людей. Падіння виробництва, воно завжди за собою тягне такі явища, як безробіття, тому що немає замовлень промислових, значить, керівники підприємств змушені ставити питання про оптимізацію штату, скажімо так, а це втрата робочих місць людей. Я вже не кажу про невиплати заробітної плати. Ми знаємо, що борги тільки зростають по заробітній платі. І така ганебна ситуація спостерігається, ну, в багатьох промислових галузях. Тому за цими сухими цифрами, на жаль, криються доволі негативні соціальні наслідки, особисті наслідки для людей. І, звичайно, ця тенденція, вона дуже негативно впливає на розвиток і соціального життя, і економічного, та врешті-решт, я думаю, і буде і політичного життя. Пане Ігоре, а до яких меж може відбуватися це падіння? Ну, бачите, падіння виробництва, воно, врешті-решт, я вам сказав про політичні наслідки, воно, врешті-решт, порушує баланс інтересів в суспільстві, баланс соціальних зобов'язань.
І таким чином, ну, порушується стабільність, яка існує, от соціальна стабільність. Тому що люди, якщо вони, ну, знаходяться, скажімо, в такій складній ситуації, вони, скажімо, втрачають роботу, гарний в них буде настрій, відношення до держави, відношення до влади, гарне чи не гарне. Ну, звичайно, я думаю, що не дуже гарне відношення. І такі люди, от вони, багато хто, ну, знаходять собі сили шукати роботу, шукати себе, можливо, в якихось інших видах діяльності. А от, на жаль, молоді люди, вони ж не завжди такі є вперті. Да? Вони іноді там стають членами кримінальних структур. Тобто йдуть заробляти, не заробляти на життя в чесний спосіб, а, на жаль, от вони опиняються в якихось кримінальних структурах. А це, звичайно, потім відбувається на загальному здоров'ї суспільства. Тому що вони вчиняють потім злочини, а це порушує нормальне життя загалом нашої країни, нашого українського народу. А чи є точка неповернення? Чи не перетнули ще ми її? Не перетнула її Харківська область в падінні темпа, в темпі виробництва? І чи можна повернутися до попередніх темпів? І за яких умов? Я думаю, що, ну, давайте завжди будемо оптимістами. Я думаю, що точка неповернення ще не наступила, хоча ніхто не знає, як можна виміряти дно. Да? Іноді кажуть, Україна – країна без дна. Тому що, ну, вже здавалося, ну, таке падіння, ну, інша б, можливо, країна вже б і не витримала. Але ми витримуємо, в нас є певний такий закалка, досвід, ну, я тут і трошки іронізую, але, ну, в нас є відповідна ментальна така, знаєте, загортованість, можна так сказати. Тому я думаю, що ті сумні результати, вони не є ще трагічними для нас, але, звичайно, треба міняти кадри. Ми знаємо, що от колишня очільниця області Тимчук, вона сьогодні, її відправили у відставку, і президент підписав відповідний наказ. Але, а хто взамін? А де ж новий очільник області, обласної державної адміністрації? Немає на сьогоднішній день. Є виконувач обов'язки. А правильно це чи неправильно? От як слухають виконувача обов'язки і діючого губернатора, люди, які там трошки від нього залежні. Звичайно, що відношення відрізняється, м'яко кажучи. Тому тут треба призначати сильну фігуру на посаду губернатора або очільника обласної державної адміністрації, який би міг розгорнути цю ситуацію. От, скажімо, обрання голови обласної ради. Ну, я так подивився, начебто все-таки людина більш-менш, вона, по-перше, з Харківщини, вона є фаховою, вона відповідний має досвід і управлінської роботи, і все. Тому на неї можна якось сподіватися. А якщо людина з якогось іншого регіону, яка тут не має відповідних зв'язків, її ніхто не знає, то важко сподіватися, що вона досягне якихось швидких результатів. Їй треба буде вростати в посаду, як ми кажемо, дуже-дуже довго, ну, вдвічі триваліше, ніж місцевим представникам. Тому це треба враховувати, і я думаю, що уряду і президенту треба сьогодні, ну, стислі, дуже стислі терміни призначати голову обласної державної адміністрації. Причому це має бути не парашутист, а якийсь місцевий, авторитетна місцева особистість, яка вже себе зарекомендувала і має відповідне реноме серед місцевої еліти, і їй не треба буде витрачати часу для того, щоб себе якось там зарекомендувати. Так що треба от вживати відповідних управлінських рішень, організаційних, кадрових рішень і не тягнути з цим. Тому що всі проволочки, вони потім позначаються, от сьогодні 7% падіння виробництва, а завтра буде ще більше. Тому що нема з кого спитати. Бачите, от яка ситуація. Пане Ігоре, я дякую вам за зв'язок та коментарі. Гарного вам вечора.
До наступних зустрічей. Нашим глядачам нагадаю, що ми мали пряму мову з політичним експертом Ігорем Поліщуком. Далі у вечірніх новинах. У Харкові суд залишив без змін запобіжний захід неповнолітньому, якого підозрюють у вбивстві. Шкільний вчитель – герой України. На Харківщині – різкий стрибок із захворюваності на коронавірус. Так, за минулу добу в області на COVID-19 занедужали 195 людей, тоді як позаминулої доби зафіксували 105 нових випадків. Регіон залишається серед лідерів поширення цієї інфекції в Україні. Наразі область на другому місці за кількістю підтверджених діагнозів коронавірусної хвороби після столиці. Харківщина, як і раніше, залишається і серед сумних лідерів в Україні за кількістю померлих від коронавірусної хвороби. За минулу добу у регіоні від цієї недуги пішли з життя 6 людей. У зв'язку зі збільшенням кількості хворих в Україні у міністерстві заговорили про новий локдаун. Його, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, у разі погіршення епідеміологічної ситуації можуть ввести у листопаді. Сьогодні у Харкові суд Київського району розглядав справу щодо запобіжного заходу 13-річного фігуранта справи про вбивство 6-річної Мирослави Третяк у Старому Салтові. Подробиці у сюжеті. 13-річного підозрюваного у вбивстві 6-річної дівчинки і далі триматимуть під вартою. Таке рішення сьогодні ухвалив Київський райсуд Харкова. Неповнолітнього підозрюваного триматимуть у розподільнику для дітей, повідомив речник Харківської обласної прокуратури. Також відомо, що хлопець пройшов судово-психіатричну експертизу і визнаний осудним, оскільки усвідомлює свої дії та їхні наслідки. Інші дослідження триватимуть декілька тижнів. Ризики полягають в тому, що вчинено особливо тяжкий злочин, вбивство людини. Щодо особи, то вона спочатку повідомляла інформацію про свою певну причетність до цього вбивства, потім почала відмовлятися від своїх слів. Особа ні на час вбивства дівчини, в якому вона підозрюється, ні зараз не є особою, яка має психічне захворювання. Наразі ще тривають ДНК-експертизи, імунологічні експертизи, судово-медичні експертизи, які повідомлять слідству ряд обставин. Нагадаємо, наприкінці липня у Старому Салтові про зникнення доньки повідомила матір. Вночі дівчинку знайшли у покинутій будівлі мертвою із забиттям голови та обличчя. Під підозру підпав 13-річний хлопець, який проживав в одному під'їзді із загиблою. Діти частенько конфліктували. Того дня 6-річну Мирославу Третяк востаннє бачили живою у компанії саме цього хлопця. Правоохоронці повідомляли, що на першому допиті підліток зізнався у скоєнні злочину, але згодом змінив свої покази. Ольга Шевченко, Євген Серіков. Вечірні новини. Шкільний вчитель – герой України. Цього звання удостоєний викладач фізики Харківського фізико-математичного ліцею номер 27 Ілля Гельфгат. Нагороду за значний внесок у розвиток національної освіти йому вручили під час параду на честь 30-річчя Незалежності України у Києві 24 серпня. Шкільним вчителем Ілля Маркович працює 46 років. 30 з них – у Харківському фізико-математичному ліцеї. Серед його колишніх та нинішніх учнів – чимало переможців міжнародних та національних учнівських олімпіад з фізики. Тож звання Героя України він удостоєний саме за вагомий внесок в розвиток національної освіти, багатоічну плідну педагогічну діяльність, впровадження інноваційних методів в навчанні. Так оголосили під час свята на всю країну. За визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку національної освіти, впровадження інноваційних методів навчання, багаторічну плідну педагогічну діяльність присвоєно звання Герой України із врученням Ордена Держави Гельфгату Іллі Марковичу, вчителю фізики комунального закладу Харківський фізико-математичний ліцей номер 27 Харківської міської ради Харківської області. Це було великою несподіванкою, говорить Ілля Маркович. Дізнався про нагороду за 2 дні до Дня Незалежності, коли отримав запрошення на святкові урочистості у столиці. Мені задавали досить дивні питання про якісь там минулі заслуги. Тобто я розумів, що якось буду там щось відмічати. Але ж хто думав, що йдеться про таку високу нагороду?
Жодних привілей, пов'язаних із нагородою, герой України поки не відчув. Говорить, хіба що спати став менше, оскільки телефон не замовкає. Привітання линуть з різних країн, адже колишні учні нині проживають по всьому світу. Вон так тоді немає, а от на всіх інших частинах світу є, є чимало. Німеччина, Сполучені Штати, Ізраїль, Україна, звісно. Ну, я зараз можу навіть не пов'язати з різних місць. Те, що нині чимало талановитих учнів Іллі Марковича проживають в інших країнах – окрема розмова. Потік українців, які виїжджають за кордон, зупинити жодними зусиллями неможливо, поки вони не стануть потрібними своїй країні, певен педагог. Якщо з'явиться потреба в них, а щоб з'явилися потреби, потрібно нормальний розвиток країни. Як тільки з'явиться потреба, є великі шанси, що частина з них повернеться, або хтось повернеться, або будуть допомагати навіть звідти. І такі приклади я багато знаю. Тобто давайте будувати країну, а оця молодь, вона не залишиться осторонь. Серед випускників Іллі Гельфгата – кандидати та доктори наук, педагоги, керівники різних підприємств. Сам Ілля Маркович, крім нещодавно врученої зірки героя, нагороджений орденами за заслуги 3-го та 2-го ступенів, нагрудним знаком – відмінник народної освіти. Ольга Шевченко, Євген Серіков, Вечірні новини. У Харкові водій швидкої, яка врізалась в автівку поліції, виявився нетверезим. Про це повідомили у прес-службі патрульної поліції Харківської області. Встановлено, що напередодні 26 серпня близько 13-ї в Харкові на вулиці Полтавський шлях 43 сталася дорожньо-транспортна пригода за участі службових автомобілів поліції та швидкої медичної допомоги. За попередньою інформацією, карета швидкої, рухаючись на заборонений червоний сигнал світлофора з вімкненими спеціальними світловими сигналами синього кольору, допустила зіткнення зі службовим авто патрульної поліції, водій якого рухався на дозволений зелений сигнал світлофора з вімкненими спеціальними світловими сигналами червоного кольору. Внаслідок ДТП ніхто не травмувався. Обидва водії пройшли огляд на стан сп'яніння в закладі охорони здоров'я у лікаря-нарколога. Експертиза показала, що водій швидкої перебував у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці склали на правопорушника відповідний протокол. Курсанти-першокурсники Національного університету цивільного захисту України пройшли практичні навчання. Чому навчились майбутні рятувальники на тренувальному полігоні, знають наші журналісти. Понад 100 першокурсників Університету цивільного захисту України пройшли школу молодого бійця. Майбутні рятувальники провели 2 тижні на полігоні, де відбулись навчання. Кожного ранку у курсантів підйом о 6 ранку та практична підготовка. Андрій зізнається, що навчатись важко, але рятувальник для нього не професія, а покликання. Ці випробування роблять з хлопців, справжніх чоловіків, та не кожен зможе це пройти. А навчання – це є навчання, треба завжди вчитися, немає різниці, скільки тобі років. Серед хлопців-курсантів навчаються і 13 дівчат. Для початку всім важко, всі стараються і всім важко, але через деякий час всі все зможуть. Дуже важкі вправи є, але треба вчитися, тренуватися і все вийде. Молоді бійці проходили фізичну підготовку та знайомились із спорядженням, необхідним для роботи рятувальника. Це і протигази, і спеціальні захисні костюми. Спочатку починаємо одягати його від підборіддя. Тому ми беремо його, щоб великі пальці були назовню, і від підборідку підтягуємо його наверх. Тримай таким чином, для того, щоб ти зміг краще його одягнути. І одягаю протигаз. До кінця його заплющу. Тобто треба тільки закрити очі, заплющити подих, одягнути протигаз і потім робимо великий видих. Ми одягали його спочатку, дивилися на правильність, як це правильно виконується, склад його, з чого він взагалі складається, для того, щоб курсанти мали на увазі, що вони будуть в ньому працювати та виконувати дії за призначенням. За часом він одягається на п'ятірку за 3 хвилини. Він одягається, всі впораються, всі одягнуть його через рік, а зараз ми це робили тільки на правильність.
Також на території пожежної частини був сформований пожежний розрахунок, основне завдання якого – виїзди на справжні пожежі, які можуть виникнути на полігоні чи на прилеглій території. Курсанти першого курсу здійснюють первинну підготовку для того, щоб вони здобули первинні навички для того, щоб оволодіти навичками з роботи з пожежно-технічним озброєнням та роботи на пожежній автотехніці. Навчаються первинним діям на пожежі, одяганню та збіру виїзду та по тривозі, одяганню оперативного одягу та спорядження та такі вправи, які дозволяють втрутитися в ліквідацію пожеж на навчальному етапі. Та окрім знань, молоді курсанти мали час для відпочинку. У таборі було організовано дозвілля та спортивні змагання. Юлія Котелевська, Вечірні новини. Такими були основні події цієї п'ятниці. І на сам кінець до погоди. Ці вихідні обіцяють бути спекотними, безхмарними та без опадів. Температура коливатиметься в межах від 31 градуса тепла в день до 17 градусів, також з позначкою «плюс» вночі. Це були вечірні новини. Вже завтра ми ознайомимо вас з основними подіями цього тижня в підсумковому випуску новин. А я бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі!